Мій побратим Максим Курочкін, з яким ми, до речі, познайомилися в черзі в військкомат тоді, в лютому 22-го року, і ми з ним потім зустрілися раптово один для одного, зустрілися в цьому підрозділі. Він один з найвідоміших в Україні, та напевно не тільки в Україні, драматургів. І в нього була така ідея, і вона існувала ще з часів АТО, зробити театр, в якому головними були б ветерани. І він звернувся з цією ідеєю до нашого командира, до полковника Олексія Дмитрашківського, який нам погодив цю ідею, тоді ще не нам, тоді ще Максиму, погодив цю ідею, підтримав її всіляко. І він одразу теж вхопився в цю ідею і сказав, що це треба робити, і це треба робити не так, як роблять всі інші. Що мається на увазі? Там ветеранські колективи театральні чи колективи, які залучали до себе ветеранів, існували ще от якраз часів АТО. Але вони були зайняті, наприклад, тим, що ветеранів вчили грати чи хоча б якось красиво читати тексти класичних авторів. І, наприклад, ветерани грали Шекспіра чи когось з українських класиків, чи просто влаштовували якісь літературне читання текстів, які написав хтось інший. Головна ідея, з якої вийшов Максим Курочкін, була те, що наш театр буде не про те, що ветерани грають, а про те, що ветерани пишуть.